дійсно такі задуми трішки змінити. Зараз я стикнувся, працюючи на районному рівні керівником, що колишня служба дільничних інспекторів, ну, відношення до неї було як до служби аутсайдера, яка використовувалася там уже на третіх, скажімо так, ролях. Ну, на мій погляд, це неправильна позиція, і в принципі керівництво Національної поліції змінює цей вектор і хоче залучити до цієї служби якомога професійніших людей, які будуть отримувати достойну заробітну платню, бути кваліфікованими і виконувати завдання, які ставляться перед нами, державою і суспільством на сьогоднішній день. Так от, у майбутньому ця служба почне першою, уже вона реформується, ми маємо набрати нових працівників, які зможуть виконати поставлені завдання. Зокрема, буде введено в кримінальний кодекс, воно введено і узаконено поняття кримінального проступку, і як таковий вже не будемо розглядати поняття дільничний інспектор, буде займатися і функцією дізнання. Тобто це особлива відповідальність, коли особа проводить розслідування, досудове слідство по оцих в майбутньому введених проступках. Зменшиться кількість дільничних інспекторів поліції, але їхня якість збільшиться за рахунок того, що ну, вона, людина буде обслуговувати певну територію, проводить розслідування нетяжких і середньої тяжкості злочинів і проступків. Ну, в буквальному сенсі це планується в реформі. І для цього потрібна кваліфікація. Тому я орієнтую зараз і апарат на те, що ми повинні свій вклад вложити у протидію злочинності, саме власне в назві управління, превентивна функція, потрібно спрацювати на те, щоб попередити ряд злочинів. Ми напрацьовуємо механізм зниження вуличної злочинності в умовах зараз міст Полтави і Кременчука. Є практичні заходи, які ми введемо на днях. І, в принципі, ведеться робота із елементом, який, ви знаєте, зараз проблема в державі – це дія закону, так називаємого Савченко, коли виходять кваліфіковані люди в кримінальному світі. І це проблема, зараз якраз превентивна діяльність буде спрямована на те, щоб цих людей опікувати в лапках і не допустити вчинення ними злочинів, втягнення ними ж цими людьми у злочинну діяльність інших осіб, спрофілактувати злочин.